У Могилєві збили 12-годового хлопчика. Аварія відбулася вечером по проспекті Шмидта. Сімікласник 20-ї середньої школи переходив дорогу по пішохідному переходу. По інформації інспектора ДАІ, водитель автомобіля Рено його не пропустив. У виніку школьник отримав травми. Його забрали у больницю. По факті дорожно-транспортного здарення проводиться проверка. Еще одна авария, на этот раз без потерпелых, отбылась у Могилеве на улице Першамайской. На припынку громадского транспорта завод «Строммашина», автобус и маршрутка зачапили один одного. У связи со складанными умовами на дворе Державтоинспекция закликает всех удельников дорожного руху быть уважливыми на дорогах. Водителям обовязково тримать безопасную дистанцию и боковый интервал. Позбегать резкого торможения и маневрования. Быть особливо уважливыми при переезде пешеходных переходов. А пешеходам обовязково використовувати світлоотбивальні елементи і пам'ятати, що на склізькій дорозі тормозний шлях автомобілю значно повеличується.